Вітаю! Мене звати Олександр Черкас. Я тут для того, щоб розповісти вам про поезію Тараса Шевченка не по шкільному. Тож менше слів більше діла. Запрошую на урок. Є в історії світової культури особистості, чия велич визначається не лише літературною спадщиною, а й усією сукупністю їхньої людської творчості та громадської діяльності, самою символічністю їхнього буття, яке прориває грані епох і завойовує безсмертя. Сила впливу таких. Письменників і письменниць, які стали не просто свідками, учасниками та учасницями історії, а й її творцями і творчинями та героями, і героїнями, настільки велика, що її відчувають навіть люди, не досить обізнані з цією творчістю, бо для них існує вже сам життєвий людський приклад таких письменників новою ерою укрліт. Справедливо вважаємо Шевченків доробок. Митець подивився очима селянина Кріпака на Україну та Російську імперію. І цей погляд був шокувальним і справедливим. Уперше в літературі Російської імперії панівним класам розказано всю правду: вони кайданами висять на руках країни, гальмують її розвиток та і є головним нещастям. У дусі народної творчості Тарас Шевченко написав віршотвір шляхи широкі, який входить до циклу Казематі. Орієнтовно 17 квітня, 19 травня 1847 року в Петербурзі під час ув'язнення в казематі третього відділу. Цей віршатвір драматична розповідь про занепад селянської родини. Три брати покидають рідний дім, залишають матір, дружину, сестру та наречену і більше не повертаються додому. У фіналі наречена помирає, сестра йде шукати братів, а мати з дружиною залишаються вдома горювати за ними. Недосвідчене читацьке коло може сплутати цей текст зі зразками народної творчості, і вони справді схожі. Тож варто розібратися, як так сталося. Як у ранньому періоді творчості, так і в пізніших поезіях, наприклад, у циклі в Казиматі, Тарас Шевченко багато працює з народною символікою та сюжетами, а також народним пісенним розміром. Для чого він це робить? Відповісти на це питання однозначно складно. Я б хотів виокремити три основні причини. Перша, Тарас Шевченко дебютує як поет народний. Щоб дотриматися такого стилю, йому потрібно залучати до текстів максимум фольклорних елементів, сталих епітетів, порівнянь. Він має бути добре зрозумілий читачеві. Саме через це ми натрапляємо у поета на багато традиційних для української народної творчості образів, як от карі очі, чорні брови, козацькі душі, Дніпер широкий. Але при всій цій пізнаваності Тарас Шевченко не створює переспівів фольклорних текстів. Він залишає канву сталих образів, завдяки яким читачі та читачки, або слухачі та слухачки легше сприймають твір. Ми можемо припустити, що ці твори були розраховані на групове прослуховування, адже грамотних людей на той час було не так і багато. Також митець наповнює вірші власними філософськими роздумами та важкими для суспільства питаннями. Друга причина Чому пророк використовує фольклорні елементи у тому, що поет усвідомлює, що писати живою мовою власні літературні твори, найперше треба опрацювати народний матеріал. Це зараз ми з вами маємо сотні тисяч зразків. А на той час їх було доволі мало, тим паче, що частина жанрів взагалі залишалася нерозробленою. Не було, наприклад, перекладу Біблії новою українською мовою. Через майже 15 років його почне робити Пантелеймон Куліш. Отже. Кожна балада, пісня, дума, яка виходила з-під пера Кобзаря, фактично одразу ставала зразком для поціновувачів фольклору. Не вірите? Подивіться, скільки епігонів так званих нащадків було б Тараса Шевченка, Пантелемон Куліш — яскравий тому приклад. Одразу після смерті митця він писатиме поезії з присвятою йому. Але це буде значно пізніше. І третя причина: народна творчість, до якої звертався Кобзар, була мало обмежена зовнішньою цензурою. Так, ми свідомі того, що у фольклорі говориться не про все, деякі теми в ньому взагалі табуйовані. Але це не можна прирівняти до тогочасної царської цензури. Коли Тарас Шевченко бере собі за основу народну творчість, він одразу вибирає найширшу аудиторію із доступних і відкидає всі умовності. Кобзар стає максимально близьким до свого читача. І це запорука його успіху ось уже 200 років. Я правдив вам. Не відкидати жодне цих пояснень. Зрештою, ми говоримо про одного з найбільших поетів української літератури. Вже пробачте мій пафос, я справді так вважаю. Що ж, з мотивацією розібралися, тепер переходимо до аналізу. Подібно до низки інших поезій з циклу Казематі, ця поезія опозарядковане втілення переживань Тараса Шевченка в очікуванні вироку в справі Кирило-Мефодівського братства, настрої туги, самотність, усвідомлення знівеченого життя. Перечиття тривалої розлуки з батьківщиною, що ятрили душу поета, об'єктивовано в сюжеті про нещасливі долі трьох братів, які поневіряються на чужині та які залишені без опертя й життєвої перспективи їхніх близьких, матері, дружини з діточками, сестри зарученої дівчини. Твір демонструє дивовижну здатність Тараса Шевченка проникнути в дух народної поезії і створити оригінальний вірш великої естетичної сили. Яка ж історія написання, поезії «Ой, три шляхи широкі»? Скільки хлопців залишали рідні домівки, вимушені були йти в солдати або на війну, яка розпалювалася в інтересах самодержавства, скільки їх вірних синів України вже не поверталися додому, а якщо й приходили, то посивілими, згорбленими, покаліченими дідами? Тарас Шевченко сам був солдатом, тому знав усі труднощі цієї служби. Як важко і боляче розставалися молоді хлопці з родинами, знаючи про те, що, можливо, вони більше не повернуться. Цей життєвий факт і покладено в основу поезії кобзаря. Шевченків вірш «Ой, три шляхи широкі» має виразні фольклорні мотиви. Поезія дуже схожа на народну пісню за багатьма ознаками, хоча й зберігає виразний авторський стиль митця. Композиційно у вірші вжито дуже поширений у народних творах прийом. За якого композиція будується на трьох елементах. Так у поезії фігурують троє братів, які розійшлися з України на чужу землю трьома різними шляхами. Стара мати чекає на своїх дітей, кожного з братів чекає дружина, сестра, дівчина. Фольклорний паралелізм один із найбільш уживаних прийомів, якщо йдеться про народні тексти. Тарас Шевченко свідомо вносить цей художній засіб у свій віршотвір, щоб створити стилізацію під народну пісню. Поезії використано образи, що традиційно використовують у фольклорі, зокрема, тополя, калина, терен, явір, ясен, поширені образи, символи. Зверніть увагу: у народній творчості рослини мають символічне значення: калина це життя, вогонь, кров, смерть, терен перешкоди, страждання, тополя рідна земля, дівоча краса, явір чоловіча сила. Пам'ять, смуток, жаль, горе, ясен, скромність, смуток, парубок. Символічно, що коли брати не вертаються, дерева засихають. Так само традиційно фольклорним є образ трьох шляхів і шляхів, що заростають терном. Цей народний образ, символ вживається в багатьох народних піснях. Наближення цієї поезії до фольклорної форми виконує одразу кілька смислових завдань. По-перше, вказує на типові ситуації, у якій троє братів залишають рідну землю. Фольклорна форма надає текстові відтінку давності, тобто поет підкреслює, що так було і так є. Оскільки відірваність від рідної землі є неприродною, вимушеною гіркою для будь-якої людини, то в поєднанні з фольклорною типовістю створюється своєрідний контраст, який і підкреслює абсурдність таких подій. По-друге, Важливо, що цей твір Тарас Шевченко написав під час заслання. У такій формі, ймовірно, поет висловлює і власну тугу за батьківщиною, бажання бути ближче до своєї землі. До речі, а чи звернули ви увагу на опис матері? У зображенні материної постаті привертає увагу постійний народнопісенний епітет Стара до Лексеме Мати. Ця портретна деталь не лише вказує на її вік, а й слугує маркером життєвого досвіду, мудрості. Широкий шлях символ великих можливостей. Проте вирушають брати в дорогу не з доброї волі. Ця трагедія для всієї родини і трагедія України. Адже рвуться кровні зв'язки, сиротами залишаються діти, знищується родовідне коріння. За давнім українським звичаєм, у відповідальний момент життя людина саджає дерево. Ясени та явори символ чоловічої долі. По три дерева саджають мати і сестра, адже серед трьох рідних братів, синів. Не можна вибрати найдорожчого, найближчого, найріднішого. Ясини та явари є провісниками того, що станеться з близькими, не прийнялися три ясини, не приживуться й хлопці на чужині, загинуть, повсихають, як ті явари. Тополя й калина символізують дівочу долю: плаче сестра, зів'яла від туги дівчина, бо не змогла жити без коханого. Не знайшли прихистку брати на чужині, і немає їм воротя назад. Бо терен на шляху символ перешкод і страждань. Однак є крихітна надія, бо шляхи не заросли, а тільки заростають тернами. Очевидно, в Шевченковій поезії до знакової художньої деталі наближається образ колючого терну. У циклі в казематі колючий терен функціонує і вірші Не кидай матері казали цитую: І стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. Трагічна історія окремої родини є частиною трагедії всієї України, бо немає щастя на нашій не своїй землі, доки українці та українки не є на ній господарями та господинями. Пропоную прослухати уривок. Виконує колектив із міста Лиман, що в Харківській області. Запис зробили дослідники Polyphony Project. Не вертаються, три брати» По світу кають, а тришняхи терном заростають. Зчитати такі сенси не складно. Фінал для родини трьох братів трагічний. Фактично з молодого працездатного покоління однієї родини не залишається нікого. Навіть їхня сестра покидає дім та вирушає у подорож у надії знайти своїх братів. Самі вони, як нам сповіщає автор, у цей час також не можуть знайти ані щастя, ані спокою, по світу блукають. Діти лишаються лише в одного з них, та й ті живуть у потопленій хаті. Можна припустити, що їхня доля також буде важкою. У такий спосіб, через образ однієї безталанної сім'ї, кобзар показує долю всього українського народу. Недарма він говорить про три різні шляхи: молоде покоління, сучасники Шевченка змушені покидати рідну землю з різних причин. Цей і солдатчина, і необхідність слідувати за паном у його поїздках по імперії у кріпаків у цьому випадку вибору не було, це і прагнення заробити кошти десь за кордоном. Люди не бачили свої сім'ї місяцями, якщо не роками. Нагадаю, на той час термін солдатської служби становив 20 років, а середня тривалість життя статистично становила 26 років. Звичайно, така статистика зумовлена високою дитячою смертністю, але тільки уявіть, наскільки малими були шанси повернутись із солдатів додому. Мала яка дівчина могла б дочекатися свого обранця. Тарас Шевченко всі ці проблеми добре усвідомлював. Сам був із кріпаків, їздив зі своїм паном Енгрегардом. На час написання твору був уже в казематі і розумів, що на нього чекає заслання. А це фактично означало неможливість коли-небудь повернутися додому. Звідси таке глибоке розуміння народної трагедії. Як бачимо, у цій поезії превалює сум за вільною Україною та осмислення трагізму її долі. Як на персональному, так і на державному рівні. Шановне учнівство. Які символічні елементи поезії «Ой, три шляхи широкі вказують на те, що три брати не повернуться додому? А. Їх забувають рідні, Б. Село охоплює невідома хвороба, В. Шляхи заростають терном. А ті дерева, які були висаджені рідними, всихають Г. Родина отримує відповідне пророцтво від сліпого старця. Правильна відповідь В. Отже, ми з вами проаналізували ідейно художній зміст поезії «Ой, три шляхи широкі» в контексті біографії Тараса Шевченка та визначили її фольклорні мотиви. Більше інформації знайдете в конспекті до уроку. Також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Наостанок я б хотів вам нагадати, що кожен і кожна з нас сьогодні творить історію України. І в цьому процесі важливо все. Те, чим ви ділитеся в соцмережах. Які програми передивляєтесь, яку літературу читаєте і які подкасти вбираєте? Робімо все заради нашої перемоги. Плекаємо українську культуру разом. До нових зустрічей! Слава Україні!